В Івано-Франківську з'явилася чергова спортивна споруда. На території стадіону «Гірка» відкрили поле зі штучним покриттям. Тепер тут зможуть займатися не лише професійні гравці футбольних команд, але й учні 16-ї школи. Репортаж наших кореспондентів. Це вже третє за рахунком поле зі штучним покриттям у місті. Подібні вже встановлені на території 10-ї школи та у Вовчанцях. Місцеві депутати визнають, спортивних споруд у Івано-Франківську таки бракує. На сьогоднішній день велика проблема не тільки для дітей, для маленьких футболістів, для освітніх закладів, а загалом в спортивних майданчиках. І це дуже, дуже важливо, крім того всього, що є дуже таким гарним прикладом, символічним, те, що цей майданчик встановлений на стадіоні «Гірка», який має вже майже столітню історію. І, власне, в місті Івано-Франківську на той час Станіславові український футбол починався з цього місця. Однозначно, це є дуже велика подія для міста Івано-Франківська, тому що беремо європейську любу країну в такому місті, як Івано-Франківськ, мінімум таких 30 полів. У нас на сьогоднішній день є нехватка, і нехватка місць для того, де би займалися наші молоді діти, молоді вихованці, які на сьогоднішній день прекрасно грають в футбол. Новоспоруджене поле зі штучним покриттям на стадіоні стане справжнім здобутком не лише для професійних гравців футбольних команд, але і для учнів 16-ї школи. Тішить те, що учні 16-ї школи будуть мати можливість тут проводити своє фізичне виховання, оскільки в них немає спортивного залу в приміщенні школи. І, відповідно, тішиться також, що вже є запити дитячих футбольних команд, які будуть тут мати свої професійні заняття. Зручні умови для тренування молодого покоління. Сучасному полю для міні-футболу найбільше тішилися тренери та юні футболісти. Переваги цієї споруди очевидні. Одна дуже важлива перевага, тому що при поганих погодних умовах ми не маємо де займатися. Ми там на асфальті займалися, або там в коробці, але там також вода. А зараз це дуже багато. Тим більше, що воно і тим більше рівне, бо для маленьких дітей вчити їх майстерності, то якраз добре на таких полях. Роботи з облаштування поля на стадіоні «Гірка» тривали впродовж року. Уджено спільними зусиллями депутатського корпусу міськради та підприємства «Теплокомуненерго». Силами «Теплокомуненерго» зроблена основа, також огородження, а силами міського бюджету профінансоване це поле у сумі 210 тисяч гривень. З часом на стадіоні планують облаштувати цілий спортивний комплекс. Тут будуть декілька полів не лише для професійного тренувального процесу спортсменів, але і для проведення дозвілля франківців.